Сьогодні ми зібрались для того, щоб обговорити програму для депутатів міської ради, для голови міської ради від громадськості, яку ми вже напрацювали з певними активістами. Ми її обговоримо і будемо її доповнювати, будемо враховувати ваші побажання, ваші ідеї. Ця програма розроблялась в рамках кампанії «Задай курс владі» від всеукраїнської ініціативи «Активна громада». Як ми складемо цю програму, так ми з нею підемо до мера, до секретаря, до депутатів, і так вони будуть її виконувати. Я буду пропонувати, щоб на рівні міста Луцька електронні петиції сприймалися як місцеві ініціативи, тільки не письмові, а як електронні місцеві ініціативи. Відповідно, вже тоді зовсім інша категорія, інший статус, і їх тоді треба передавати на розгляд органів влади, виконкому, міської ради чи міському голові, і на основі їх приймати певні вже нормативні акти чи рішення. Має бути створена група там із представниками з фракцій і так само з представниками громадськості, і визначені якісь певні тенденції, що першочергово потрібно ремонтувати. Яка дорога, який будинок в гіршому стані, коли проаналізувати, коли на той округ виділялися кошти, коли не виділялися. Ви ж розумієте, що в більшості країн цивілізованих ніяка держава не годує дітей в школі. Всі соціальні виплати є адресними і монетизованими. І всі, хто має щось отримувати від держави, отримують в грошовому виразі, а діти самі харчуються. Ті, що діти багатих батьків за свої гроші, ті, що діти бідних батьків за гроші соціальні, які отримують їхні батьки. Основні питання, які, скажімо так, жваво обговорювалися, це була стратегія міста, що її потрібно запроваджувати. Це був бюджетний регламент, а також бюджет участі, який надає можливість більше громадянам впливати на прийняття рішень в сфері розподілу бюджету. А також це стосувалося благодійних внесків як в заклади освіти, так і охорони здоров'я. То на наступному тижні ми очікуємо, що депутати підтримують цю програму, оскільки це воля лучан, і так само підтримує мер.